відкрила і поліція закрила. Цей чоловік, який повідомив, що в них санітарний день, тільки чомусь випускають і впускають людей. Ось прийшла громада, хоче помолитися біля століни святого. Пустіть дітей до Бога, будь ласка, майте совість. Дивіться, дітки прийшли помолитися у святинці нашої. Пустіть нас, будь ласка. Надіжда моя, Богородице, приятелище сили, и страны предстательнице, Пресвятая Богородице, просвети нас светом Сына Твоего. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. До святої чаші приступають ті православні християни, які готувалися до цього великого таїнства, були на сповіді і отримали благословіння. Боже наш, єси на небесі, просвітиться ім'я Твоє, да прийде царствие Твоє, да будет воля Твоя, яко на небесі, на землі. Хлеб наш насущный дашь нам есть, и остави нам долги наши, яко же